Спасибо. Спасибо. Ці квіти військовий Олександр попросив купити лікарів для своєї коханої. Зробив це одразу, як прийшов до тями після операції. Каже, так захотів віддячити за постійну підтримку. Чоловік на війні 1,5 року. Воював на Харківщині та Донеччині. 8 червня на Авдіївському напрямку російські війська скинули на нього вибухівку з дрона. Повезло, в течение 3 часов турнікети були нормально наложені. Тобто крові ми не потеряли, але було нормально. Побратими, потім медики, бо декілька етапів йде евакуація. Під обстрілами, думав, що взагалі без ног не буду, але, слава Богу, є. Кохана Олександра біля нього вже кілька днів. Поки чоловік був на передовій, завжди писав, що з ним все добре. Коли перестав відповідати, захвилювалася. Намагалася дізнатися інформацію від побратимів, але їй зателефонувала медсестра та повідомила про поранення. Анжеліка відпросилася з роботи та вирушила на Дніпропетровщину. Вона тільки сказала фамілію, ім'я, я вже все, в сльози, тому що я не знала, що чекати. Тим більше, Саша перед цим приїжджав на 5 днів і їхав, і казав, що там дуже важко, тому що ті стоять 500 метрів одних. Созванюємося постійно, словами підтримуємо, щоб він нічого собі поганого не думав. У Олександра були тяжкі поранення ніг та рук, розповідає гендиректор медзакладу Сергій. Чоловіку зробили понад 10 операцій. Зі шлунку дістали великий уламок, а на всіх кінцівках тепер апарати зовнішньої фіксації, аби зрослися кістки. Він дуже позитивний хлопець, дуже позитивний. Не дивлячись на те, що має такі важкущі поранення, і кісточки складували хірурги кілька етапів, він все витримав, і коли не заходиш до нього, завжди посмішка. Лікування Олександр продовжить в медзакладі в іншій області, ближче до рідного Житомира. Каже, впевнений, що все буде гаразд, адже тепер поряд з ним кохана. Вікторія Пінчук, Юрій Тиний, Суспільне, новини Дніпро.